На превеликий жаль, міліція або не хоче, або не може, або не знаю чому, але не виконує цю контрольну функцію з точки зору унеможливлення продажу алкоголю в нічний час, що заборонено у Львові, і дітям то саме. І от мешканці приходять, жаліються, що є дуже багато фактів, особливо на Сихові. В середу в нас загальноміська апаратна нарада, керівник міліції Сихівського району буде доповідати по даному випадку. Це буде на посилений контроль. Але велика надія, звичайно, на нову міліцію, яка вже в кінці серпня почне працювати. І я думаю, що мешканці активно з новою поліцією в синергії зроблять все можливе і неможливе, щоб незаконний продаж алкоголю війшов в минуле. Тому що дуже часто ми маємо факти, що деякі колишні працівники міліції мають, власне, дотичність до продажу алкоголю, а як, знаєте, ворон ворону ока не, знаєте, не забере. Ну, потрібні нові люди, потрібен новий підхід. От, власне, така надія є в міста і мешканців, які тут живуть.